єдиного Сина Твоєго, Господа нашого Ісуса Христа, не спослав і на спасення рода нашого, і чесним Його крестом рукописання гріх наших розтерзав і побідив і тім начала і власті тьми. Сам, владико чоловіколюбче, прийми нас грішних, благодарственне, сіяй молебної молитви, і збави нас від всякого всеубительного і мрачного прегрішення. І всіх озлобити нас іщущих, видимих і невидимих враг, приглозди страху Твоєму плоті наша, і не уклони сердець наших, словесайлі помишлення лукавствія, но любов'ю Твоєю язви душі наша, да Тебі всегда взираючи, єже Тебе світом наставляємо, Тебе неприступного і пресносущного, зрящий світа непрестанної Тобі сповідання, благодарення висилаємо, безначальному Отцу, соєдинородним Твоїм Сином, Всесвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Благословенно царство Отца і Сина і Святого Духа, надій пресний во віки віков. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправі, сущим гробіх живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправі, сущим у гробіх живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим у гробіх живот дарував. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О всешнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, О помилуй. мире всего мира, благостоянии святых Божьей церквей, соединении всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. Святым храме всем, с верою, благовением, страхом Божьим, ходящим во Господу помолимся. Господи, помилуй. Господині Отце нашим, блаженнішим митрополиті Онуфрії, Господині нашим, високопреосвященнішим митрополиті Феодоре, чесним пресвітістю, діяконству, всім причелюню, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, хранимо і страні нашій, властях і воїнстві, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, у всяком граді, страні і віри живущим, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, розтворенні воздуху і завірі плодов земних і временних мирних, Господу помолимся. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицю, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Тобі, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, веки веков. Амінь.
Благослови, душа моя Господа, благословен єси, Господи, благослови, душа моя Господа, і вся внутрішня я моя, ім'я святое Його. Благослови, душа моя Господа, і не забувай всіх воздаянь Його, очищающего вся беззаконія Твоя, и исцеляющего вся недуги Твоя, избавляющего от истления живот Твой, венчающего Тебя милостью и щедротами, исполняющего благих желаний Твое, обновиться, як орля юность Твоя, щедрий милости Господь, довготерпеливий многомилостив, благослови, душа моя Господа, і вся внутрішня я моя, ім'я святое Його, благословен єси, Господи. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими помянувши, самі себе, і друга і весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, надій пресний во віки віков. Амінь. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Хвали, душа моя Господа, восхвалю Господа в животі моєм, пою Богу моєму донде же єсть. Не надіятися на князі, на сини чоловіческія, в них же ність спасення. І сяде дух його, і возвратиться в землю свою. Той день погибнуться помишлення його. Блажен йому же Бог Яков, помощник його. Уповання його на Господа Бога свого, сотворшого небо і землю, море і вся яже в них, хранящого істину вік, творящого судобидимим, дающого пищу алчущим. Господь ріши докования, Господь умудряє сліпцем, Господь возводить незверження, Господь любить праведники, Господь хранить пришельця сира і вдову приймет, і путь грішних погубить. Воцариться Господь вовік, Бог твой Сіоне в рот і рот, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Єдинородний Сине, і Слове Божий безсмертен сей, і зволивий спасення нашого ради, воплотитися от святия Богородиці і Преснодіви Марії, неприложного чоловічивися, розпнися же, Христе Боже, смертію смерть поправий. Єдин сей святий, а Троєці, спрославляємо й Отцу і Святому Духу, спаси нас, спаси нас. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими помянувши, самі себе, і друга і весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу силаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, надій пресний во віки віков. Амінь. Во царстві Твоєм пом'яни нас, Господи, і
святих, да прийдеш і во царстві Твоєм, блаженні нечі духом, яко ті єсть царство небесное, блаженні плачущі, яко ті утішаться, блаженні кроці, яко ті наслідять землю, блаженні алчущі, жаждущі правди, яко ті наситяться, блаженні милостиві, яко ті помиловані будуть, блаженні чисті серцем, яко ті Бога узрять, блаженні миротворці, яко ті синове Божі нарекуться, блаженні знане правди ради, яко ті єсть царство небесное, блаженні єсте, да поносять вам, і женуди рекут, всяк злагол на волжуще мене ради. Радуйтеся і веселітеся, яком зда ваша нога на небесіх, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресно, і во віки віков. Амінь. Премудрость прости. Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу, спасене Сине Божий, воскресе із мертвих поющий ти. Алілуя. Запечатану гробу, живот от гроба восіялося, Христе Боже, і дверем заключеним, учеником предсталися всіх воскресеніє, Дух править ім'я обновляє нам, по велиці Твоєї милості. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, явистеся Христове ученице і апостоли всечесні, Іродіане славне, Агаве і Руфе, Асікріте, Флеонте, Соєрмом, присно молітеся Господеві подати нам сорішеній, прощення поющим вас. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Любопитною десницею, жизноподательная Твоя ребра Фома іспита, Христе Боже, со заключеним бо дверем, як ушел єси, з прочими апостоли вопіяше Тобі, Господь єси і Бог мой. Яко святися Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, надій пресний во віки віков. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І духові Твоєму, прокимилась третій, велій Господь наш, і велія кріпость Його, і разума Його ніж числа. Велій Господь наш, і велія кріпость Його, і разума Його ніж числа, і разума Його ніж числа. Хваліте Господа, як облак псалом Богові нашому, да усладиться хвалення.
Вели Господь наш и велия крепость Его, и разума Его не исчисла, и разума Его не исчисла. Вели Господь наш и велия крепость Его, и разума Его не исчисла. Премудрость. Деяние святых апостол чтение. Онмем. В дни он и глаголющим апостолом к людям, наидоша на них священницы и воевода церковные и садукеи, жалящие си, заеже учити им люди и возвещати о Иисусе воскресение мертвых, и возложиша на них руки и положиша их в соблюдение до утрия, бебо вечер уже, мнози же, отслышавших слово віруваша, и без числом уже яко 1005, быть же на утрие собратися князем їх і старцем і книжником в Єрусалим, і Анні архієрею Каїафи, і Іоанну, і Олександру, і Єлиці Беша от народа архієрейська, і поставши їх посреди вопрошаху, коєю силою или коїм іменем сотвористи сіяви. Тогда Петр исполнился Духа Свято, рече к ним, князі людські і старці Ізраїлева, а ще ми днезі стязуємо єсьми і о благодіянні чоловіка немощна, о часом сей спасеся, разумно буде всім вам і всім людям Ізраїлевим, яково ім'я Ісуса Христа Назорея, Його же ви розп'ясте, Його же Бог воскреси од мертвих, осем сей стоїть пред вами здрав. Вірте. І Духові Твоєму. Мудрость. Алілуя, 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 алілуя. Прийдіте, возрадуємося Господові, воскликнем Богу Спасителю нашому. Алілуя, алілуя, алілуя. Яко Бог велій, Господі Царь велій по всей землі. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрость, прости, услышимся та Евангелия, мир всем. І Духові Твоєму. От Иоанна, Святое Евангелие, чтение. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Аминь. Рече Господь, тако возлюби Бог мир, яко и Сына Своего Единородного дал есть, да всяк верой вонь не погибнет, но имат живот вечный, не послабо Бог Сына Своего в мир, да судит мир, но да спасет им мир. Веруя в онь, не будет осужден, а не веруя уже осужден есть. Яко не верова во имя единородного Сына Божия, сей же есть суд, яко свет прийде в мир, и возлюбиша человецы паче тьму, неже свет, беша бо их дела зла. Всяк бо делала злая, ненавидит свет, и не приходит к свету, да не обличится дела его, яко лукава суть. Творяй же истину, грядет к свету, да явится дела его, яко о Бозе суть соделана. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскресе. У вівторок нинішній день церква предлагає нам одно із самих красивих виразів Євангелія, котре майже всі люди знають і приймають. Апостол Іван Богослов у своєму посланні в 3 главі каже, у Євангелії від Йоанна в 3 главі, так полюбив Бог світ,
котрий він сотворив, що віддав Сина Свого єдинородного, даби всякий віруючий у нього не погиб, но мав би життя вічне. Унікальна, класична, євангельська і така зрозуміла для всіх фраза. Не просто хтось, а сам Отець Небесний по любві своєї к створеному міру посилає Сина Свого на спасіння мір. І яка реакція має бути з цього світа? Реакція має бути поблагодарити, подякувати, прийняти і указати той путь, по котрому є можливість людям вернутися в Царство Божє. По-латинськи, по-католицьки спасіння лише визнаває єпископа Римського, і ти вже спасенний. По-протестантськи купуй Біблію, руку підкладуй, і ти вже спасенний. По-православному Христосове же діло спасіння оправдує нас во Христі, або по вірі во Христа Ісуса. Коли вже будучи оправдані, Бог показує, от цим путем треба йти, путем несення креста, путем покаяння і путем духовних подвигів. Для западного християнина це вища математика. Для протестанта, а вони взагалі не приймають. А за чим каятися, коли нас Ісус вже освободив гріхов? Так перекручене розуміння Писання зробило мільйони людей заложниками, що вони навряд ли це достигнуть спасіння, якщо неправильно порозуміли Писання. Но Бог так полюбив мир, що послав Сина Свого. І не послав Бог Сина, аби нараз судити, бо тоді б всі були в пеклі. Но щоб був спасений світ через Нього, через Ісуса, віруючий в Нього уже не судиться, бо вже стає Сином Божим. А от невіруючий, і ще суда посліднього не є, но невіруючий уже засуджений. Це дуже строгое слово Євангелія. За що він уже осуждений? Бо не повірував во ім'я єдинородного Сина Божого. І так, маса людей не тільки не бояться страшного суда, не визнають його, а Євангеліє каже, уже осуждені безбожники нині, коли не вірують во Христа Ісуса і поступають проти Євангелія, да ще й збивають дітей Божих, котрі в церкві мирно моляться, приходять ватага бойовиків, б'ють, ламлють, двері кришать, палять, газом виганяють православних із церкви. Це все абсолютно не християни. Но суд Божий в чому? Світло прийшло на цей світ, світло Христового Воскресення. Но люди полюбили більше темноту, так тихо сидіти, як вовк, як якийсь звірка сидить в темноті, чекає удобного стрибка нападати на жертву. А чомусь якийсь світ полюбив чому? Да тому, що діла їх злі. Іменно злі діла скривати легше у темноті. І всякий робячий зло не просто втікає, а ще й ненавидить світло Христово, щоб не обличилися діла Його, тому що вони злі. Чому злі люди до церкви не ходять? Достатньо почути євангельське слово, щоб вони порозуміли, що вони злочинці. Краще не ходити до церкви, не чути Слово Боже, не чути проповідь, а крутитися у тій компанії, де вони, злочинці, самі себе хвалять, самі себе награждають, самі себе ставлять на пости і живуть у своєму круглому злочинному світі, догадуючись, що їх чекає у вічному світі кара вічна. Ну от ті люди, котрі вибрали путь світла, ті, котрі поступають по правді, котрі йдуть до світла, вони мало того, що не бояться світла, вони іще й радуються
тому, що знайшли путь світлий, бо діла їх скоро будуть повні і засвідчені, що зроблені у Бозі. Ми, християни православні, ходимо на церкву, нас не є що скривати. Кілька раз робили обшук у нашому соборі. Мало того, що робили обшук без адвокатів, без понятих. Просто ходили креста крижем по всіх кімнатах. Нічого не знайшли. Ну, написали, що то не пропагандистську літературу знайшли. Чому? Цей світ безбожний не має проти нас аргументів. От якщо б ми одного разу зайшли у їхній світ, скільки там злочинів, ну все це сокрито в них, а в нас все відкрито, бо ми, діти Божі, світло Христово відкриває перед нами красоту наших діянь і нашої віри. Приступили до апостолів, як читаємо в діяннях у 4 главі, священники і начальники стража, спецслужби, прокурори, судді, саддукеї, і почали досаждати апостолам. А вони зцілили паралізованого хромого. І що ж було діло? Всі люди знали, що то був дійсно чоловік хромий. Родився таким від матері і ніяк не міг бути вилікуваний навіть операціями. Тут могло бути лише діло, що сам Творець вмішався і дав чоловікові ноги і дав йому силу. Що ж досадували тодішні власті? Інтересне слово «досадували», журилися. Власті, котрі видять, що народ Божий ходить до церкви, вони досадують, злобляться. Чому люди ходять до церкви Богуся молити? Так, може би, се порадували краще, що народ Божий, народ віруючий є добрий громадянин, добрий воїн, добрий сім'янин, народжуються діти, увеличується нація. Ні, самі злі лукаві тогдашні власти досадували, що як ото апостоли ходять і учать людей о Воскресенні Христовому, о покаянні, о добрих ділах, о світлих ділах, приготування для Царства Божого. Ніяких революцій, ніяких погроз. Ну, тому-то й діло, що книжники і фарисеї, будучи тоді вже осатанілими, вони ненавиділи проповідь о Воскресенні Христа і наложили руки на апостолів, дали їх під стражу. Но много людей, котрі слухали ту проповідь апостолів, прийняли Христа і стало їх віруючих 5000. На той момент це був ужасніший удар по тій пропаганді книжників і фарисеїв, коли вони завчили групу людей кричати розпни його, це самозванець. І вдруг 5000 людей повірили в воскресшого Господа. Анна, первосвященник Каяфа, Олександр і другі з першого священського роду зробили суд, поклали їх у середині апостолів і казали, ну кажіть, яку силу ви то робите? Ви, може, колдуни, може, якісь там ворожеї, гадалки, екстрасенси. Розкажіть нам, яку силу ви зцілили того хворого? Що ж Петро апостол сказав їм в отвіт, дивляться на тогдашню обезумівшу від злоби проти Бога власть? Петро сказав їм, начальники народу і старейшини ізраїльські, якщо від нас вимагають відповіді за благодіяння цьому чоловікові хворому, якого ми зробили, який він ісцілений, най вам буде відомо всьому народу ізраїльському, що іменем Ісуса Христа Назарея, котрого ви розп'яли, но котрого Бог воскресив із мертвих, сись паралізований, хворий, став здоровий. Вот почему і сьогодні Слово Боже для многих людей красота, для многих людей віра в Бога або ходить до церкви каторга. Деколи, може, зайдуть до церкви, і то 5 минут і тікають, не видержують слухати Слово Боже. Но попавши у свою середу гріховну,
Як один казав, 3 серії кіно на одній нозі дивився, а й так му було удобно, бо їм було інтересно. Що ж ми скажемо в сьогоднішній день? Господи, благослови наших людей, котрі зцілені від всяких своїх мінусів, від всяких бід і скорбей, а ще скільки Господь ісцелить нас. Благослови, щоб ніколи не забували, що ті, котрі живуть у гріхах, прячуться, ті, котрі ходять до церкви православної та йдуть ще на ісповідь, да сповідають не просто якісь великі злочини, яких ми не маємо, але навіть маленькі гріхи. Це неуваження к сусіду, бранне слово до брата, до сестри. Навіть бабка десь прутиком ударила дитинку, вже рахує то гріхом. Наскільки люди чувствительні, близькі до святості у православній церкві, і як ото не розуміють люди, котрі попалися у другі релігії, де Слово Боже перекручено, но сьогодні звучить, як набатом, красиве євангельське слово. Так возлюбив Бог мир, що свого Сина дав від народу, даби всякий віруючий у нього не погиб, но мав би життя вічне. Господи, ми ті самі люди, котрі прийняли вірою. Благослови нас, щоб і ми, і наші діти, і внуки, подобно тому, як і наші предки у Закарпатті, Карпатській Руси, 1150 років православ'я прийняли і нині його не відпускають, хоча виривають із рук наших канонічне православ'я всі сили вражі цього світа. Держи нас, Господи, поможи нам, щоб ми вистояли, що коли нас страшно є, на второе пришествие Христово ти прийдеш, Господи, щоб ти зазнав нас у святості і у вірі, а у вічність, щоб і нагородив нас Царством Божиїм. Амінь. Христос воскрес! Отце душі, Отце помишлення нашого рацем. Господи, помилуй. Господи, все решитель Божий, Отець наших, молимтеся, услыши і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, велице милості Твоєї, молимтеся, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся о великому Отцю нашим, блаженшим митрополиті Онуфрію нашим, високопрещеншим митрополиті Феодоре, і все во Христі браті наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся об охранимі страни наших, во всіх воїнствія, да тихо і безмолвне життя поживем, по всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся о братях наших, священницях, священномонасіх, і все во Христі братстві наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о блаженних і преснопам'ятних святейших патріархів православних, і благочестивих Создателей свого храма сего, і о всіх прожепочивших отцях і братьях, зділежащих і повсюду православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о милості, жизни, мира, здраві, спасенні, посвященні, прощенні, оставлення гріхов рабов Божих, блаженшого митрополита Онуфрія, митрополита Феодора, протарея Дмитрія, протарея Іоанна, протарея Василія, протарея Андрея, протарея Константина, рабов Твоїх Николая, Николая, Вікторія, Дмитрія, Павла, Василія, Вадима, Олени, Вери, Олександра, Галини, Леоніда, рабов Твоїх, протарея Константина, Валерія, Діни, младенця Ніни, младенця Варвари, младенця Ольги, моляща Ніни, боляща Іоанна, боляща Владимира, Єлени, Юлії, Ніколая, боляща Людмили, боляща Ірини, болящого Мирослава, боляща Світлани, Віктора, Романа, митрополита Феодора, протарея Іоанна, протарея Василія, Михайла, Константина, молящого архімандрита Пімена, Ігумена і Раклия. О здравии, долгоденствии, дни сосродих, исполнении прошения, неспослании Божьей помощи, благословения, о здравии и благодарной Иоанна и Марии, Славика,
юноши Николая Яника Софийку, о здравии за благополучие, болящего Михайла, болящую Любови, болящую Евгения, Миколая, о здравии Владика Андрея, и о здравии инокиня Анастасию со сродниками, не с послания Божьей помощи, благословения, духовно-телесное исцеление, о здравии и помощи Божией, Нины со сродниками, исполнение прошения, о неспослании Божьей помощи и благословения, и о здравии отца нашего Василия, болящие Нины за исцеление, болящие Иоанна, болящие Владимира, Елены, Тамарию, Николая, болящие Людмилы, Ирины, Мирославы, Игоря, Светланки, Виктора, Марины и Елены, монахини Серафимы Марии, Татьяны, Дарьи, Дениса, Наталки, Анны, Анастасии, Василия, Виктора, и о здравии и помощи Божией, братья Константина, Валерия, Нины, Николая, Варвары, Ольги, о здравии, соборное духовенство наше, Виктории, Николая, Дмитрия, Павла, Василиса, Вадима, Елены, и о здравии всех предстоящих и молящихся, и Марию, и Владимира, и Виталию, благодатью и щедротами исполнитися прошення їх, не спосилай людям нашим, воїнам нашим, переселеним, і всім сущим в бідах і в напастях, в больницях лежащих, і на чужині трудящихся. Мир, здравий, долгоденствия, Арцем Господи, услыши милостивно, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродействующих во святым всечестным храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу ссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, надей пресный во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, при милости Твоей, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, упокоение душу совпрабу Божией, блаженнейшего Владимира, блаженнейшего Дорофея Николая, митрополита Николая Американского, и упокоение архимандрита Ива и Марии, монаха Алексея Марии, Юрия Олена Василия и Вероники, и упокоение преснопамятных протерея Георгия, протерея Михаила, протерея Владислава, епископ Илья Гаврила, Константина, протерея Дмитрия Смирнова, Еписемии, Феодосия Анна Василия Михаила, и Владимира, патриарха Алексея Тихона, Василия Анны, протодиакона Василия, протоиерея Василия, протодиакона Иоанна, и упокоенный архимандритов Серафима, Дормидонта, Василия, Георгия Михаила Антонина, Анны, Василия Анны, и упокоенный Георгия, Тамара, Владимира, Ксения, Анна, Феодота, Николая, Александра, и епископ Ильи, упокоенный архимандрита Артемия, протерея Михаила, иеромонаха Миколая, матушки Рахиль, Мария, Елена, Георгия, Василина, Александра, Юлия, Василия, Георгия, Иоанна, Евгения, и упокоенные усопших рабов Божиих, воинов Максима, воинов Владимира, воина Василия, иеромонаха, и упокоенные преснопамятных, воинов всех воинов на поле брани, убиенных за веру Отечеством, и упокоенные митрополита Николая, епископа Кронида Серафима Яварии, и архимандрита Онуфрия, архимандрита Кирилла, протерея Петра, новопредставник Марии, иеромонаха Владимира и матушки Людмилы, и упокоить протерея Георгия, протерея Степана, подушника Виталия, протерея Василия Андрея, Анна Алипия, Елизавета Вероника, Олена Юрия, Василия Елена, Анна Василия Михаила,
Покоєнні дів Марії, Етела, Андрія, Антона, Єлизавети, Павла, Івана Параскеви, Пелагії Василя, Ольги, Владимира, Марії Анни, Пантелеймона. І всі поминаємо покоєнні дів, поєже проститися їм, всякому прегрішенню вольному, же й невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко Господь Бог чинить душі, хидіше праведні, упокояються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божія, Царства Небесного, оставлення гріхов їх, у Христа безсмертного Царя, і Бога нашого просим. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко то єси воскресення, живот і покой усопших раб Твоїх, всіх зі нами поминаємо їх, упокоєння Христе Боже наше, Тобі славу ссилаєм, со безначально Твоїм Отцем, со пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Помолитися о лошенні, Господи, Господи, помилуй. вірний оголошених помолимся, да Господь помилує Ти. Господи, помилуй. Голосити словами істини. Господи, помилуй. Открию Тебе Євангеліє правди. Господи, помилуй. Соедините святі свої соборні апостольські церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Оголошенні глави ваша, Господи, ви приклоните. Тобі, Господи. Дайте з нами слав'я пречесное, великолепо ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, надії пресної во віки віков. Амінь. Лице оглашене сидите, лице оглашене сидите, да ніхто то оглашених і лице вірне, і паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость, яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, надії пресних во віки віков. Амінь. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость, яко да поддержавою Твоєю всегда хранимі, Тобі славу ссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, надії пресної во віки віков. Амінь. І же херувим тайну образующе, і же херувим тайну образующе,
Тройці, Тройці, Тресвятую, пісні припіваючи, всякої нині житейської, нині житейської, всякої нині житейської, нині житейської, нині житейської, нині житейської, отожим, отожим, попеченієм. Великого Господину, як на нашому мудрі, блаженшого митрополита Київського всія України, і Господина нашого, високопреченшого нас, митрополита Мукачевського і Ужгородського, преосвященний митрополита, архієпископи, єпископи, священство, діаконство, монашество, і віскупів церковних, владителів, спасителів, посвятителів титулів і создателів святого храма цього, вас і всіх православних християн, да пом'яне вас своєму хвостанстві своєм, всегда життя і пресний во віки віков. Амінь. Якода царя всіх подимем, царя всіх подимем, якода царя всіх подимем, царя всіх подимем, ангельськими невидимо, дори носимо ченми, алілуя. Ісполни молитву нашу, Господи, Господи, помилуй, предложену чесним дари, Господу помолимся. Господи, помилуй, В святім храмі, всеми з вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй, Ой, збавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Где все совершенно, свята, мирна и безгрешна, Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирно, вірна, наставника, хранителя душі тілеса наших, Господа просим. Подай, Господи. Прощення і оставлення гріхов і прегрешення наших, Господа просим. Подай, Господи. Добрих і болесних душам нашим, і міра мірові, Господа просим. Подай, Господи. Проче время живота нашого, у мире і покаянні скончати, Господа просим. Подай, Господи. Християнське кончину живота нашого, безболізненно, непостидно, мирно, і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим. Подай, Господи. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владицю нашого Богородицю і пресну Діву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предачим. Тебі, Господи. Щедротами єдинородного Сина Твоєго, з ним, що благословений си, со пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, на ній пресний во віки віков. Амінь. Миром І всім. Духові Твоєму. От
возлюбим друг друга, да и намыслим исповимы. Отца і Сина, і Святого Духа, Троїцю єдиносущною і нероздільною. Двери премудрости уфонмем. Вірую у єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного і же от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа Бога істина, от Бога істина, рожденна, несотворенна, єдиносущна, Отцу їм же вся биша. Нас ради чоловіки нашого, ради спасення, шедшого со небес, і воплотившогося от Духа Свята і Марії Діви, і во чоловічася, расп'ятого же за не при Понтійсім Пілаті, і страдавша, і погребенна, і воскресша в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидяща одесною Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царствію не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же от Отца ісходящого, і же з Отцем і Сином споклоняємо і славимо, глаголовшого пророки, воєдину святую соборную і апостольською церкву, і сповідую єдино крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Станем добре, станем со страхом вонмем, святое возношение мире приносити. Милость мира, жертву хваления. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і люби Бога і Отця, і причастя Святого Духа буде со всіми вами. І со Духом Твоїм, Горе имеем серця, і мами Господу. благодарим Господа. Достойно і праведно єсть поклонятися Отцу і Сину і Святому Духу, Троїці єдиносущній і нероздільній. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающее и глаголюще. Свят, свят, свят Господь Саваоф, испол небо и земля славы Твоей. Осанна в
глядите, сие есть тіло моє, еже завило мій моє восставление гріхом. Аминь. Иди от меня все, сия есть кровь моя нового завета, я же за вы, и за многие, изливаемая во оставление грехов. Моя от Твоих Тебе приносящая всех и за вся. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе Господи, і молим Тися, Боже наш, Боже наш, і молим Тися, Боже наш, Боже наш, і молим Тися, Боже наш, і молим Тися, Боже наш, Боже наш. Изрядно пресвяти, пречисти, преблагословенней, славной владычицы нашей Богородицы, Преснодеве Марии. Ангел вопияше, благодати, чистая Дева, радуйся, и покиреку радуйся, Твой Сын воскрес тридневен от гроба, и мертвия воздвигнули, люди веселитеся, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі восія, ликуй мені і веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородице, о восстані Рождества Твоєго. Первих помяни, Господи, Господине Отця нашого, Онуфрія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, Господине Отця нашого, Феодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського, їх же даруй святим в твоїх церквах, міри целих, чесних, здравих, долоденствуючих, правоправящих слово Твоєї істини. І всіх, і вся, і вся, і всіх, і вся. І даж нам єдиними усти, єдиним серцем славити і воспівати пречесне і великолепне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, віки віков. Амінь. І да будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа со всіми вами. І з Духом Твоїм. Вся святая помянувши паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй.
Принесельник і освященник чесних дари, Господу помолимся. Господи, помилуй. Якода человеколюбец Бог наш, прием его святый и пренебесный мысленный свой жертвенник, воню благоухания духовного, за спослом божественной благодать, и дар Святого Духа помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякие скорби, нивые нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Да не все совершенно, святомирно и безгрешно, Господа проси. Подай, Господи. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес наших, Господа проси. Подай, Господи. Прощение и оставление греха и прощения наших, Господа проси. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим, мира мирове, у Господа проси. Подай, Господи. Отче, время живота нашего, мира и покаяние скончати, Господа проси. Подай, Господи. Христианская кончина живота нашего, безболезненно, невостыдно, мирно, и доброго ответа на страшном судище Христов и проси. Подай, Господи. Соединение веры и причастия Святого Духа, и спросивши сами себе, и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предати. Тебі, Господи. І сподоби нас, владико, дерзновенням неосужденно світи призивати, Тебе небесного Бога, Отця і глаголоти. Отче наш, Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, надеем пресны во веки веков. Амінь. Вера всем. І Духові Твоєму. Слави ваша, Господи, приплодите. Тобі, Господи. Благодачи и щедротами человеколюбием, единородного Сына Твоего, с Ним же благословенный Си, со пресвятыми, благими, жадурящим Твоим Духом, надеи пресный во веки веков. Амінь. Богонем, святая святым, Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отця.
Благословлю Господа на всякое время, вину хвала Його в устях моїх. О Господі, похвалиться душа моя, да услышат кротці і возвеселяться. Возвеличите Господа со мною, вознесем ім'я Його в купі. Взисках Господа і услыши меня, і цих скорбей моїх ізбави меня. Приступіте к нему і просвітитися, лица ваша не постидяться. Сей нищий возває Господь, услыши її, от цих скорбей Його спасеє. Ополчиться, ангел Господень, окрест боящихся Його, і збавить їх. Вкусите і видите, як облаг Господь, блажен мужи же уповает нань. Бойтеся Господа всі святі Його, яко не лишення боящимся Його. Богаті обнищаши і взалкаша, взискаючи же Господа, не лишаться всякого блага. Прийдіте, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Хто із чоловік, хотя й живот, люблять не видіти благи. Удержи язик твій от зла, і сні твої, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла, й сотвори благо, взищи мира й пожени. Очі Господні направить на і уші Його в молитву їх. Лице же Господнє натворящее зла, і же потребити от землі пам'ять їх. Возваша праведні, Господь услыша їх, і от цих скорбей їх, і збави їх. Близ Господь сокрушенних серцем і смиренне духом спасет. Многі скорбі праведними от цих їх, і збавить я Господь. Хранит Господь вся кості їх, не єдина од них сокрушиться. Смерть грішников люта й ненавидящі, і праведного пригрішат. І збавить Господь душі раб своїх, і не пригрішат всі уповаючі на Него. Алілуя, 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 алілуя.
Страхом Божим і вірою приступіте. Благословен гряди во ім'я Господнє, Бог Господі явися нам. Вірою, Господи, сповідую, як то є свій Син Христос, Син Божий, пришед мир грішний, спасетний же первне спас. Еще вірую, як все самое пречистое тіло Твоє, все самое честная кров Твоя. И молюся, бо Тобі помилуй меня и прости мне прегрешение моя вольная и невольная. Я же словом, я же ділом, я же видением и невидением. И сподоби меня неусуженно причаститися пречистив Твоїх таїнств, в оставлення грехов моїх і в жизнь вічную. Аминь. Вечеры Твои тайные, дни Сына Божий причастных меня прийми, небо врагом Твоим тайну повім, не лобзання Ти дам, як Іуда, но як розбойники, сповідуючи, пом'яни меня, Господи, во царстві Твоєм. Да не в суд и осуждение будут мы причащения святых Твоих тайн, Господи, новое исцеление души и тела. Аминь. Тіло Христово прийняте, Христово прийняте, тіло Христово прийняте, Христово прийняте, істочника безсмертного, істочника безсмертного вкусите. Аллилуйя, аллилуйя, Спаси Боже, люття Твоя, и благослови достояние Твое. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Всегда, ныне и пресно, и во веки веков. Амінь. Да ісполняться уста наша, хвалення Твоєго, Твоєго, Господи, яко да поєм славу Твою. Яко сподобил єси нас, причаститися святим Твоїм,
божественним, безсмертним і животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебі, Господи. Амінь. О імені Господнє. Господи, помилуй. Благословляй, благословляющий Тебя, Господи, освящайся, уповающий, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполни церкви Твоей, сохрани Тебе, славе, дому Твоего, Тебе, Господь, славе Божественной Твоей силою, и не остави нас, уповающих на Тебя, мы в мирове Твоем удары церковь Твоим священникам Богим, и людям Твоим, яко всякой наяние благ, всегда, слыши есть Твоя Тебе со светом, и Тебе славу, ныне поклонение посылаем, Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, веки веков. Амінь. Буде ім'я Господнє благословенно от нині і до віка. Буде ім'я Господнє благословенно от нині і до віка. Буде ім'я Господнє благословенно от нині і до віка. Ісусе, сладчайший, спаси нас. Ісусе, сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий апостол Родіоне, моли Бога о нас. Святий апостол Родіоне, моли Бога о нас. Святителю Ніфон Печерський, моли Бога о нас. Святителю Ніфон Печерський, моли Бога о нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї. Молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о здравии, долгоденствии, блаженнейшего митрополита Онуфрия, митрополита Федора, соборный духовенство, соборный православный наш народ, и о здравии, долгоденствии Патрея Василия, Матушкану, Свячадами, внуками, и духовенство соборное, и о здравии благодарных Иоанна и Марии, Свячадами, юноши Николая, здравия, веры в Божьей Нины, со сродниками, в исполнении прошения, о неспасении, исполнение милости Божией, в прошении исполнения, о здравии болящего Иоанна, Владимира, Елену, Тамары, Юлию, Николая, о здравии рабу Божию, болящего Думила, о здравии и сродников ее, и о неспослании Божьей помощи и благословения, о здравии наших воинов, переселенных, и всех сущих в бедах и в напастях, в больницах лежащих, на чужине трудящихся, и о здравии всех, предстоящих молящихся, благодатью и щедротами исполнитився прошение их, не спосоля людям нашим, дар духовно, телесное исцеление, радость духовную, радость спасения Дух Христов, по гробу Божия Матери, рцем всі, Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловік, любець Бог, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Любопитною десницею
Жизнь подателя Твоя ребра Фома испытав Христе Боже, со заключенным в мире ковшелье си, с прочими апостолом вопияше Тебі, Господь єси і Бог мой, величаєм Тя, живодавче Христе, нас ради вовчечого, і з собою вся воскресившего. Долгоденственное мирне життя подай, Господи, всім поминаємо нами о здравії, предстоящим молящимся, поминаємо сорокаусті, і всім ісповідавшимся, причастившимся. Сохрани їх, Господи, на многое и благое літо, многое літ, благое літ, благое літ, благое літ. Христос воскресе із мертвих, смерті смерть поправ, Ісус, що во гробі живот даровав. Христос воскресе, воістину. Спаси Господь всіх за молитву. Завершились ми літургію, тепер общий парастас. Послужимо його. Не полінуємося 10 минуточок, бо сьогодні особливий день виділений церквою. Називається то День Радоніця, буквально від слова радуватися. Ми сиділимо з усопшими радостію. Традиція в Закарпатті нашим служити службу лише у неділю і на гроби. Це традиція лише у тих селах, де не є священник або де не є традиції. Але радуватися устав пише у вівторок. Навіть якщо на приході день священник і день дяк, а все одно заспівали вічною пам'ять усопшим. Сьогодні ми хочемо також казати, всі наші усопші, діди, прадіди, воїни, всі наші родителі, браття і сестри, котрі вже упокоїлися, нині вам усім кажемо в той духовний світ, Христос воскрес, воістину воскрес, надійтеся на Господа, а наша молитва направлена на то, щоб у тих людей, уже одійшовши у вічний світ, вони осталися у Церкві Христовій Небесній, по милості Божій, ну і по нашим скромним маленьким молитвам. Попросимо нашого церківника покласти парочку підставок. Так. Слава Тобі, Христе Боже, Бой наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високо преосвященніший владико, благослови. Воскреси з мертвих Христос, істинний Бог наш, ми Тебе причистице Матери, чесна, славна, пророка, братеші, Хрестителя Господня Йоанна, і що Отця наша Йоанна, архієпископа Константина, Рада Златусного, святих первоверховних апостолів, святих равноапостолів Кирила і Мефодія, вчителів слов'янських, святих преподобних Олексія Карподорозького, Мойсея Урина, Йова Угорського і всіх святіших, пам'ятних, совершенних, святих праведних, бо Отець, який Маріан, і всіх святих, помилуйте і спасет на всякого благ і чоловіколюбець. Христос воскресе! Воістину воскрес! Христос воскресе! Воістину воскрес! Христос воскресе! Воістину воскрес! Благословен Бог нас всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Иисус, его гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Иисус, чего гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Иисус, чего гробе живо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і надії пресної во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий, посвяти, зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, во віки віков. Амінь. Отче наш, і же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи на свої скушення, но і збави нас від лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, надії пресної во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадемо Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадемо самому Христу, цареві і Богу нашому. Живої помощі вишнього, крові Бога Небесного, двориться, речет Господові, заступник моє, сей прибіжище моє, Бог мій, уповаю на Него. Яко то избавить от сіті лочі, словесем тяжно, плечма своїми усіниті, і під крилі його надієшися. Оружием увидите істина Його, не убоїшся от страха ночного, от стріли летящие, от дні, от вещи, от тьмі приходящие. От стрящей біса полуденного паде до страни Твоєї, а тисяча і тьма одесную тебе, к Тобі же не приближиться. Обаче очима Твоїма смотришь і воздаяння грішниково узреши. Яко Ти, Господи, уповання моє вишнього положилося прибіжище Твоє. Не приїде к Тобі зло і рано не приближиться тілеси Твоєму, яко ангелом своїм заповізя Тобі сохранити Тя у всіх путях Твоїх. На руках возьму Тя, да никогда приткнеш, і о камінь ногу Твою наспіда, і Василіска наступиш, і попереш льва і змія. Яко на меня уповаю, избавлю и покрию, и яко познаю имя мое, возоветку мне услышу его. С ними из скорби из моего, и прославлю его до той дни, исполню его, явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свечном мире спасения душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О оставлении совершений во блаженной памяти представшихся, Господу помолимся. Господи, помилуй. О престав памятных рабых Божий, съезди нами поминаемых, воинов на поле брани убиенных, покое блаженной тишины, памяти их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже проститеся им всякому прегрешению вольному и невольному, Господу помолимся. Господи, помилуй. О несужденном предстати у страшного престола Господа славы, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плачущих и болезнующих, чающих Христова утешения, Господу помолимся. Господи, помилуй. Отпуститеся им от всякой болезни, печали, воздыхания, вселите их, и еже пресвящает свет лица Божия, Господу помолимся. Господи, помилуй. А якогда Господь Бог наш учинит души и мести светли, мести злачни, мести покойни, и еже все праведнее пребывают, Господу помолимся. Господи, помилуй. О причтении книгах Авраама, Исаака и Якова, Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Милости Божий, Царство Небесное, столение грехов и спросивши тем, и сами себе и друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко то есть и воскресение, и живот, и упокой усопших рабов Божиих, всем с динами поминаемых сорокоустих воинов на поле брани убиенных Христе Божий наш,
і тобі слово висилаєм, з обізначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженія же ізбрали, прияли еси, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Пам'ять їх ворот і род. Алілуя, алілуя, алілуя. Душі їх во благих водворяться. Алілуя, алілуя, алілуя. Глубиною мудрості чоловіколюбно вся строяй, і полезноє всім подавая єдине содітелю. Упокой, Господи, душі усопших рабов Твоїх, на Тябо упованіє, возложиша Творця і Зиждителя, і Бога нашого. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Тебе істину, і пристанище, і мами, і молитвеницю благоприятною ко Богу. Його же родила єси, Богородице безневісная, вірних спасеніє. Блаженні непорочні, путь ходящі в законі Господні, пом'яни, Господи, душі раб Твоїх. Руці Твої сотвористи м'я, создасти м'я, в разумі м'я, і научуся заповідям Твоїм. Пом'яни, Господи, душі раб Твоїх. Благ мені закону з Твоїх, паче злата і сребра. Пом'яни, Господи, душі раб Твоїх. Яко ще би не закон Твоє поучення моє було, тогда у попогих би во смиренні моєм. Вовік не забуду оправданій Твоїх, як в них оживил м'я єси. Твоє зя спаси м'я, спаси душі рабов Твоїх. Світильник нами моїм і закон Твої, світ стезям моїм. Спаси душі рабов Твоїх. Призри на м'я і помилуй м'я, посуду люблящим ім'я Твоє. Призри на м'я і помилуй м'я. Да нидет прошення моє приття, Господи, по слові Твоєму і спави м'я. Помилуй, упокой создання Твоє, владико, молитвами Богородице і всіх святих. Жива Божья душа моя восхвалит Тя, и судьбы Твоя помогут мне. За владыко погибшее, взыщи рабов Твоих, яко заповеди Твоих не забыт. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Святый говорит, источник жизни, и дверской наврячешь путь покаяния. Полепче отчаски, способи меня спаси, спаси меня. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Будь узких очей прискорбни, всі житті креси, яко ярем земши, и мне последовавши вірою, придите насладитеся, и животу вам почести, и венцем небесных. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Образ изречения Твоей славы, аж я звоношу прегрешений. Ощуди Твое создание, владыку, и очисти Твоим благоутробием, и вожеленное Отечество подашь мне, рая паки жителями сотворяя. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Древле от несущих создав имя, и образом Твоим божественной почти, преступлением же заповеди, паки меня возвратил землю от нея, же зят бык,
но я же по подобию его зведи, дремню доброту его изобразитеся. Благословенный си Господи, научи меня оправданием Твоим. Упокой, Боже, рабов Твоих, и учини их враги. Иди жалися святый Господи, и праведницы сиять, яко светило. Усоп же рабов Твоих упокой, презираяся прегрешения. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Три сиятельно единого Божества, благочестно поево пьюще, святый се Отче безначальный, собезначальный Сыну и Божественной душе, просвети нас верою Тебе служащих, и вечно огня и святи, и на ней пресно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, чистая, Бога плоти рочей во спасение всех, и уже человеческих детей спасение, Тобою добрящим рай, Богородица чистая и благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Еще молимся о попоении душ усопших рабов Божиих, митрополита Владимира, митрополита Николая, митрополита Дорофея и рабов Божиих. Покаяние присно поминаемых блаженнейш Дорофея Николая, митрополита Николая Американского, схиархии Мадита Ива, Марии Алексеем и Марии, но представлю Валентина Ивана Василия, но представлю Оксаны Александра Василия, но представленного Сергия, но представленную Нины, Наталку Александра, Андрея Оксаны Марии, Виктора Николая, Нины, Виктора, Ивана Юлии и Юрия Степана, но представленную Игоря, Сергия Кикина, Евдокии или Марии, но представленную Патриарха Ильи Георгия, но представленную Марии, но представленную Василя, Олены, преснопамятных рабов Божиих Георгия, Михаила, Антонины, Василия, Анны, Эммы, Ирины, Юрия, Михаила, Валентины, покаяние Георгия, Тамары, Владимира, Ксения, Анастасия, Федота, Николая, Борис, Сергия, Екатерина, Анны, Эммы, Алексея, Арсения, Антонины, Степана, епископа Илии Георгия, Гавриила, Кирилла, протерея Дмитрия, Пестемия, Серафима, Антонина, Ефимии, Марии, Нектарии, покаяние младенца Виталия, Василия, протерея Николая, Агафии, Василия, и покаяние рабов Божиих Георгия и Антонины, патриарху Алексия, Пимена, Тихона, Владимира, Фимиона, Тихона, Василия, Васияна, Василия, Антония, Алексия, Марфы, Степаниды, Схиархима, Серафима, Схиархима, Андрита, Ануфрия, Серафима, Феодосия, и в покаянии представленной Марии Василя, и в покаянии всіх, одика скончавшихся дідов, прадідів наших, родителів наших, сродників наших, братів і сестер наших, скончавшихся в вірі, надежді воскресения, поеже проститися і всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Якода Господь Бог учини душі ніже праведнії, покаяються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божие, Царство Небесне, стороні гріхов їх, Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просим, подай, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Боже,
духу всякий блоти сме поврав дьяволу празднивий, и живот миру дарося, Господи, упокой душі усопших, рабов Божих, в місті світлу, в місті злачному, в місті спокійному, от душат бежа болезнь, печаль, воздыхание, всякое согрешение судим словом, делом, помышлением, яко благий человеку любит за Бог прости, яко нет человек, и же жив будет, и не согрешит. Ты, Бонько, греха правда, ты правда, в кислого то истина, яко ты иси воскресение, живот и покой, усопший рабов Божий, усіх поминаємо нами покоєнні, поминаємо сороковусті і воїнов на полі брані убієнних за віру Отечеству Христе Боже наш, і Тобі славу восилаєм, з обезначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Спаси наш соправедний рабов Твоїх, і сія, сели во дворі Твоя, яко же є списано, презира, яко благ прегрешения их вольная и невольная, и вся я же увидение человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. О дивы, миру Христе Боже, Сыне світа Твоє показав і помилуй нас. Яко по суху пешествував Ізраїль по бездні стопами гонителя фараона, видяй потопляєма, Богу побідною пісною вопіяше. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресно, і во віки віков. Амінь. І свят, яко же Ти, Господи, Боже мой, вознеси як вірний Твоїм блаже, і утвердіви нас на камені, і сповідання Твоєго. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте пиво пієм новоє, не от камені неплодне чудодіє моє, но не тління істочник із гроба, одождивши Христа, нем же утверждаємся. Христос моя сила, Бог і Господь, чесная церковь, боголіпно поєдзиваючи, от смысла чиста, о Господі празднуючи. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. На божественній стражі Богу глаголевий, Авакум достанеться нами, і покаже світоносна ангела, ясно глаголюща, не спасеніє міру, яко воскресе Христос, яко всесилен. Божиим світом Твоїм блаже, утранюючих Ти душі любові, озори молюся, тя видіти Слове Божий, істинного Бога, от мрака гріховного взивающа. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Утреннюю глибоко, і вмісто міра пість принесем, владице, і Христа узрем правди сонце, всім жизнь воссияюща. Житейськое море, воздвізає моє зря, напастей бурею, ко тихому пристанищу Твоєму притек вопіюти. Возведи отлі живот мой, много милостиве. Слышалася в преисподня я землі, і сокрушилася варіє вічне я.
содержащееся за нея Христе, и тридневен, як от Китаиона, воскрес еси от гроба. Паки миру, Господу помолимся. Господи, Ще молимся в помилуй. упокоєнні душ усопших рабів Божих, митрополита Володимира, митрополита Николая, митрополита Дорофея, епископа Кронида, с Архимедра Серафима, с Архимедра Ионочки Марии, с иеромонаха Алексея, Мачки Марии, Архимедра Филиппа, Архимедра Онуфрия, Архимедра Кирилла, иеромонаха Владимира, монахиня Людмилы, протерея Георгия, протерея Стефана, послушника Виталия, протерея Василия, протерея Андрея, диакона, Иоанна, монахиня Олимпии, монахиня Елизаветы, младенца Вероники, Феодосия, Василия, Михаила, Ирины, Михаила, Максима, Анны, Ивана, Ильи, Марии, Нины, Веры, Александра, Марии, Василия, Марии, Юлии, Василия, Анны, Агафии, Катерины, Василия, Михаила, Аллы, Федора, Евы, Анны, Николая, Василия, Варвары, Параскевы, Михаила, Николая, Анны, Федора, преснопам'ятного Олега, и почивши сроднику воинов Андрея, воинов Сергия, Дмитрия, Андрея, Иоанна, Андрея, воинов Андрея, и преснопам'ятного воина Иоанна, новопрестанного Василия, и новопрестанного инока Игнатия, схигумена Саввы, монахиня Алипии, Тихона, Васы, Василия, Василия, Ирины, Юрия, Пелагея, Ивана, Василия, Марии, Ирины, Михаила, Михаила, Елены, Анны, Анны, Евы, Прокопия, Ивана, Екатерины, Павла, Екатерины, Юрия, Екатерины, Михаила, Марии, Петра, Марии, Ивана, Марии, и Тамары, Владимира, преснопамятного Георгия, и всех с ныне поминаемого упокоения воинов, на поле бранью убиенных и всех от века усопших, в вере и надежде воскресения братьев и сестер наших, и оеже проститеся им всякому прегрешению вольному же и невольному. Господи, помилуй. Якуда Господь Бог наш учине души, и где же праведни упокояются. Господи, помилуй. Милости Божие, Царство Небесного, оставление грехов Его Христа, бессмертного, Царя и Бога нашего просим. Подай, Господу Господи, помолимся. Господи, Ты си помилуй. воскресение живот и покой усопших раб Твоего, представленного Вячеслава, Георгия, Тамара, Владимира, Ксения, Анастасии, Феодота, Николая, Антонина, Михаила, Ирины, Георгия, Марии, Василия, Марии, Юлии, Василия, Ганны, Афии, Катерины, Василия, Михаила, Аллы, и всех с ныне поминаемого упокоений воинов, на поле брани убиенных, и всех от века усопших вера, надежды, воскресения, братья и сестер наших, Христе Боже наш, и Тебе славу высылаем с обозначальным Твоим Отцем, Пресвятым Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Со святым упокой, Христе, душе раб Твоих, еже есть болезнь и печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная, надробное рыдание, творящее песнь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аще его раб слышал себе смертное, но аду разрушил еси силу, и воскрес еси, яко победитель Христе Боже. Женам мироносицам віщави, радуйтеся, і Твоїм апостолам мир даруяй, пачем подаяй воскресеніє. Розсудательною убопи судил ангел преподобным отроком, халдеи же опаляюще веление Божие, мучителя увещав обіти, благословен єси Боже Отець наших. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині пресно, і во віки віков. Амінь. Отроки в печі збавив, бив чоловік, страшний діяко смертен, і странство смертное, в нетлінні облачить благоліпіє. Єдин благословен, Отце Бог і препрославлен. І з пламени преподобним росу істочил єси, і праведну жертву водою попалил єси. Вся бо твориши Христе, ток мої же хотіти, тя превозносим во вся віки. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоїх, благословим Отця і Сина, і Святого Духа Господа, і нині пресно, і во віки віков. Амінь. Сей наречений святий день, і один субот, цар і Господь, праздников праздник, і торжество єсть торжеств. Вон же благословим Христа во віки. Богородицю і Матір свята, песня возвеличим. Ангел опияше, благодать ей, чистая Дева, радуйся, и пакиреку радуйся, Твой Сын воскрес тридневен от гроба, и мертвия воздвигнувай, люди веселітеся. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі восія, лихой нині і веселися, Сіоне. Ти же чистая, красуйся, Богородице, о восстанні Рождества Твоєго. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісучи в гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісучи в гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісучи в гробі живот дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наша. Святий посвяти сили немощі наша, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, же еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в свое искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, сила и слава Отца и Сына, и Духа, ныне присно и во веки веков. Духи праведные, сохраняйся душе рабов Твоих, спаси упокой, сохраняя его блаженной жизни. Я же у Тебе человеко любче, упокоище Твое, Господи, и нежности святые Твое упокоеваются. Упокои души рабов Твоих, и ныне все человеко любит. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Себо сошли воды, узакованных разрешивый, сами души рабов Твоих упокой, и ныне пресно, и во веки
Боже, повелися милості Твоєї, молитися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося у покоєнні душі усопшої рабов Божої, блаженнішого Володимира, блаженнішого Торфея Николая, митрополита Николая Американського, і преснопам'ятних патріарха Олексія Пімена, Олексія Тихона, митрополита Володимира Єфімія, архієпископа, епископа Дамаскина, покоєнні Георгія Тамари, Владимира, Ксенія, Федота, Николая, Георгія Станіслава, Тетяна Євдокії, преснопам'ятних протерея Георгія, протерея Георгія, протерея Михаїла, протерея Владислава, протерея Степана, Михаїла, протерея Іоанна, протерея Юрія, єпископ Ілії Георгієва, Гаврила, Кирила, протерея Дмитрія, Пістімії, Серафима, Антоніни, Євфімії, монахи Нектарії, Серафима, Інодора, Валерія, Ольги, Херовими, Ксенії, Євгеменів, покоєнні Георгія, Михаїла, Антоніни, Анна Емми, Юлія Василя, Іоанна Євгенія, Володимира Антона, покоєнні митрополіта Николая епископа Кроніда, архімандрита Серафима, Онуфрія, Іова, Алексія, архімандрита Новопресвятого Філіпа, Кирила, Єромонаха Владимира, матушки Людмила, Георгія, Василіани, монахиня Ліпілі, Затин, Вероніки, преснопам'ятних, Андрія Марія Телли, Антонія Лізота Павла, преснопам'ятного Василія Пелагії, і упокоєнії, усопших рабов Божих преснопам'ятних, патріарха Пімена Олексія, митрополита Владимира, Ніфонта Ольги, Тимфея Владимира, Тимофея, покоєнії протерея Николая, Гафія, Василія, Віталія, воєнного воїна Віталія, покоєнії. Усіх поминай нам і в покоєнні, і поминаємо в сорокаусті, і воїнов на полі брані убієнних, завірю Отече своє же, проститися їм, всякому прегрішенню, вольному же і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І коли Господь Бог учинить душі, ніже праведні і покояються. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божіє, Царство Небесне, столення гріхові, Христа безсмертного, Царя Бога нашого просим. Господу помолимся. Господи, помилуй. Як отися у сцені животі покою усопших рабов Божих, всіх поминаємо покоєнні, поминаємо в сорокаусті, Христе Боже, наш Тобі славу висилаємо. Що безначалі Ти Отцем Пресвятим благим, і жудрящим Твоїм Духом, нині пресноїм во віки віков. Премудрый, Пресвятая Богородице, спаси нас, честнейшую, херовым и славнейшую, без сравнения Серафим, без искрения Богослова, родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Істинний Бог наш, молитвуємо пречистої Своєї Матері, а тих славних апостолів і всіх святих і душі от нас, представлених рабов Божих, в селеннях праведних учинит, в недрах Авраама упокоїть, і з праведними сопричтет, і нас помилує, яко благ чоловіка любиться. Во блаженному спини вічний покой подаш, Господи, всім поминаєм нам і в покоєнні,
поминаємо 40 воїнам на полі брані уб'яне за віру Отечество, і всім одвіка скончавши дідам, прадідам нашим, сродникам нашим, родителям нашим, братьям, сестрам нашим, скончався вір надежди воскресення, і сотвори їм вічною пам'ять. Душі їх во благих Отця, і пам'ять їх Христос воскресе із мертвих, смертію смерть покра, Ісуще во гробі, Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Віримо і надіємося, що наша молитва благословенно поминає і м'якшує долю будущу наших усопших братів і сестер. Не випадково так неділя, цей день називається Радоніця, бо в апостола Павла є окреме послання со словами, котрі читаємо як за всякое прошення: братья, всегда радуйтеся. І паки реку, і ще раз кажу, радуйтеся. Радость духовна, радость пасхальна – це чувство жизни. Обично віруючі, коли привикають к радості, вони її практично, якби нині насолоджені і насичені. Люди нечесні, нецерковні, невіруючі, безбожні, поняття про радість деколи не мають. І вроді сім'я, і вроді жона, і вроді діти, і вроді робота є. І чоловік безбожник не знаходить спокою, біду глядать собі, другим. Не так не догадається, що не він то робить, а дух злоби, котрий перебуває в ньому. А потім, коли такий чоловік помирає, як сім'я молиться: Боже, прости його, бо при житті наслухався безумного телевізора, начитався бульварних, диких, брехливих газет, начитався различних думок в інтернеті і збився з толку. Оскільки молодих юношей нині збитих з толку начиталися о свободній любві. Йому вже 25-35, він не хоче женити, бо в нього свободна любов, а в нього обикновенний блуд. А він медленно вмирає, згасає і ніколи таки не способний создати сім'ю, хоча може бути і дані хороші. Тому так важливо бути любящим Господа, а через любов к Богу, Господня любов покриває нас іще в більшій мірі і робить нас жизненно способними. І іменно то, що є сім'ї, де жона многое немає і не ідеального мужа має, ну чоловік віруючи до церкви ходить, Богуся молить. І Божа милость так благословляє, що жона в тій сім'ї чувствується незрівнянно красивіше, більш достойно, чим би жила у сім'ї якогось міністра або губернатора, котрогося нігде не молили, і іконочки нігде не виділи, ні він, ні діти, ні всі остальное. Ясно, що ми просимо Бога: Боже, прийми наші молитви, благослови здорових і радісних радостю, укріпи нас в радості, но передай ту радость нині через молитву у духовний світ нашим сродникам, щоб і вони не забували, як казав владика наш в проповіді, Христос воскрес, а тим значить, що відкрилися двері. Тепер хто хоче, іде, вертається в Царство Божє. Подобно Лука і Клеопа, так і вспомнимо нині. Двоє апостолів тікали з Єрусалима. Почому? Куди втікають? Ви апостоли, ви чули Христа. А вони кажуть: та вже третій день, як Христос не воскрес, не є нікого, Він у гробі. А ми подумали, що кінець цьому, і ми повтікали.
А Ісус воскрешує, явився їм тут і роз'ясняє їм. Ще раз їм повторяє всю історію біблейську. І коли дійшли до міста, де мали відпочивати, коли Ісус зробив Євхаристію, тобто совершив євхаристичне, приломив тіло, хліб розломив, роздав їм уже як тіло своє, а їм відкрилися очі і увиділи Ісуса воскресшого, порозуміли і так се бідкали: Господи, та не горіло ли серце наше? Бог був рядом, радость, душа ся трепетала, а розум академічно, філософсько, професорсько обезумівши, не чувствував. Почому? Да, коли із-за великої мудрості іноді чоловік многое не способний впізнати. Куди се вернули Лука і Клеопа? Не верталися, тікали в Єрусалим заново і прийшли, сообщили другим, а вияснили, що вже многі знають. І вони сказали: і ми виділи воскресшого Господа. Вот почему та радость нам понятна, потому що ми в Церкві Христовій і наших предків не виманули ні латиняни, католики, ні протестанти, лютерани, кальвіни, ні всякі там п'ятдесятники, сотники, ні всякі там суботники і сотні тепер сект є. Не виманули наш народ. Да, вони мають певний успіх, де поселяється група, але всеобщого успіха не мають перед лицем красоти православної віри. Най Бог дасть світле царство нашим батькам, дідам, нашим родичам, близьким, нашим братям, сестрам, нашим воїнам, котрі вже дійшли в вічний світ, щоб Господь кожного увидів заслугу і по їх ділам благословив би їм, і по нашій молитві нагороду Царства Божої. Амінь. Христос воскрес! Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда на ній присно і во віки віков. Амінь. Христос воскресає з мертвих, смертю смерть поправ, Ісус во гробі живого. Христос воскресає з мертвих, смертю смерть поправ, Ісус во гробі живого. Христос воскресає з мертвих, смертю смерть поправ, Ісус во гробі живого. Світом осіявшую, і апостолову